Сьогоднішня тема – renting a flat – оренда житла. Вікторія Прокопченко – засновниця школи англійської мови. У соцмережах жінка запустила соціальний проєкт під назвою «Хвилинка англійської». Його мета, каже Вікторія, допомогти українцям, які перебувають у різних куточках світу, спілкуватися англійською. Це наш соціальний проект, в який ми щиро віримо і ми ним щиро пишаємося. Що це таке? Це є 10 тем, всього 20 занять, і які були так методично пропрацьовані ідеально і стиснуті в одну хвилинку для того, щоб це була така, знаєте, як от робиш сік, і оце така найсмачніша, найсуковитіша витяжка. Вікторія розповідає, одне відео – це одна тема, наприклад, знайомство, похід до кафе чи до лікаря. Каже, ці теми стають особливо актуальні, коли людина потрапляє за кордон. To meet – знайомитись, зустрічатись. It's nice to meet you – приємно з тобою познайомитись. To come from – походити з. Where do you come from? Звідки ти родом? Подаються навчальна лексика і, відповідно, зразу, як це речення буде виглядати в житті. І наступне відео – це закріплення. Це вже буде така невеличка гра, в якій можна буде пропрактикувати одразу ж на два рівні. На рівень А2 і на рівень Б1. Так, відкладаємо чай, каву або чай, поки вона стигне. Прослухали раз, послухали другий, послухали третій. За словами Вікторії Прокопченко, хвилинку англійської дивляться підписники, які живуть не лише в Україні, але й за кордоном. Ми дуже хочемо, щоб вони проявляли себе в світі через мову. Ну, от, наприклад, ми ж всі амбасадори України, коли ми за кордоном, або коли ми хочемо знайти роботу, або ми коли спілкуємося з іноземцями. Вікторія каже, проєкт розрахований на різних глядачів – від дітей до людей пенсійного віку. Спочатку його публікує в TikTok, де відео збирають від 3 до 4 тисяч переглядів. Пізніше уроки з'являються в Instagram та YouTube. Валерія Благуляк розповідає, володіє мовою на рівні B2. Хвилинку англійської, каже, переглядає в Instagram. Для узагальнення деяких тем, тобто якщо я просто йду, чи я сижу в громадському транспорті, і я можу прогортати цю хвилинку англійською, це дуже добре повторення, і це дуже корисно для довгострокової пам'яті. І, можливо, комусь тяжко опанувати англійську з самого початку. Навіть ті самі базові фрази «at the cafe» людина може собі та навіть виписати на листочку, або переглянути хвилинку відео перед тим, як зайти в кафе, і вона вже буде знати, як замовити щось, як подякувати і так далі. Вікторія Прокопченко каже, намагається донести людям, що вивчити англійську під силу кожному. Що це насправді дуже класний мотиватор, що мову можна вчити в будь-якому віці. Взагалі немає значення, всі обмежені тільки в нашій голові. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.